нас сегодня? Доброе утро, говорите. Доброе Полтава. Утро, Полтава. Добрый ранок, Полтава. Доброе утро. Да, доброе утро. По-перше, бажаю всім гарного, мирного ранку. Що ще? Гарного затишку, питання, дочок, гарної роботи, гарних друзів. Хорошого настроєння. Обов'язково. І щоб завжди з усім цим всім, щоб ми були під Божими благословеннями. Щоб завжди Господь нас оберігав, захищав, благословляв кожен день, кожну хвилину. За все подяка Богу. Спасибо. Смачного. Чудово. А я хочу пожелати полтавчанам, щоб у нас, у полтавчан, була така ж сладка життя, як цей арбуз. Всім хорошого дня, хорошого настроєння, сонячних днів вам в вашій житті, як можна більше, і щоб ніколи ніхто не плакав і не огорчався. Дякую. Так. Да. Але такого не буває.